Щодня, рятуючись від війни, до Вінниці приїздять люди з найгарячіших точок країни. До останнього не хотіли нікуди їхати. Ну, це дом, тут все наше. Тобто одна нога приклеєна дома, а іншою ти розумієш, що потрібно їхати, як мінімум вивозити дружину з дитиною. Там, де не падають щодня снаряди і відносно тихе небо, боротьба за життя не закінчується. Починається її новий виток, та чекають нові виклики, спричинені війною. Пробули 3 доби, тому що, в принципі, родичів нікого тут нема, майже нічого не придумали. Одяг, їжа, ліки, те, що у мирному житті сприймалось як норма, усе залишилося у розбомблених та обстріляних домівках. Почали знищувати все підряд. Прилетів літак на вулицю Чорновола, скинув 8 ракет просто по житловим будинкам. Тож люди вимушені вчитись жити у нових реаліях. Зі сльозами на очах розповідають, нерідко підтримку знаходять у зовсім незнайомих людей. На блокпосту нам підказали, що є і пункт розселення, там хлопці, велике дякую. З перших днів рашистської навали Вінниця стала великим гуманітарним хабом. І вже сьогодні проблеми переселенців у Вінниці намагаються вирішувати комплексно. До прикладу, на початку квітня у місті на Кармалюка 2 відкрито єдиний гуманітарний центр речей. Долучились сюди і волонтери, долучились і міжнародні партнери, які почали підтримувати саме з перших днів, скажімо, коли почалися бойові дії. Хочу сказати, що в нас існувало і існує декілька ще волонтерських центрів, але це досить важливо, коли в одному місці сконцентровано всі речі, одяг. Тому і назвали гуманітарний центр речей, тому що тут і одяг, і взуття, як і дорослі, так і дитячі. Тут іграшки, тут сумки. Тобто людина може скористатись послугами і обрати таке необхідне. Усі речі відсортовані відповідно до сезону, розмірів та статі. Окремо дитячий одяг та іграшки, адже більшість українців тікають від війни з маленькими дітками на руках. Юлія приїхала до Вінниці з донькою Марією. З силу інтернету ми знайшли в інстаграм дівчинку, і вона предоставила нам жилье. Ми його знімаємо, однокомнатна квартира. Юлія планує поки що залишатись у Вінниці. Каже, наше місто затишне, а люди привітні. Сподівається влаштувати доньку в садочок та знайти роботу. Марічка теж мріє, що скоро у Вінниці відкриються садочки та гуртки, і вона зможе знову займатися улюбленими танцями. Тут вже має подругу. Маша обично ходила в гості. Подружка Маша ще є, да. У Маші там 2 ослика. Центр працює з 10 до 17 у будні. Безкоштовно взяти речі можуть лише внутрішньо переселені особи, тому при собі потрібно мати відповідні документи. Довідка внутрішньо переміщеної особи або паспорт, оригінал, або також можна подивитись документ через додаток «Дія», щоб було видно, що люди прибули саме з тої території України, де ведуться бойові дії. Окрім речового хабу, у місті працює гуманітарний центр, де можна отримати продовольчі набори та засоби гігієни. Якщо там є дітки маленькі, то ми даємо памперси, нам мамочки замовляють, кажуть, який там розмір, який, що там потрібно, і ми це все якби формуємо. Важливо, допомога видається лише за попереднім замовленням. Для цього потрібно зателефонувати за номерами телефону, які ви бачите на екрані, і сформувати запит. Щодня з 11 до 14 години. Ми пакуємо їм, що в нас є в наявності, крупи, там макарон, гречку, ячмінні крупи, які є в наявності, яка є в нас там тушонка чи паштети. Те, що є в наявності, комплектується відповідно до запитів. Тож отримати замовлення можна вже наступного дня з 11 до 16. Для цього необхідно пред'явити документ, що посвідчує особу, ідентифікаційний код та довідку внутрішньо переселеної особи. Ми записуємо всіх, дивимося, хто зареєстрований, хто не зареєстрований. Дивимося, чи двойників, так як в нас один раз ми цю допомогу видаємо, тому що вони вже з 12 чи 14 числа будуть виплати отримувати. Як внутрішньо переміщені особи, то ми поки одноразово даємо. Яна з Харкова.
До Вінниці приїхала з сім'єю. Мріє, що війна скоро закінчиться і вона повернеться додому. І тоді вона зможе просто приїхати до нашого міста в гості, обов'язково влітку, щоб побачити квітучу Вінницю. Мені дуже подобалось. Здесь дуже багато річок і дуже добрі люди. Приємно спілкуватися тут. У кожного своя історія війни. Жахіття, які навалилися на Україну, інколи не вкладаються в голові. Вводять у ступор та змушують стигнути у жилах кров. І лише людяність, підтримка та турбота здатні змусити знову битися у звичних ритмах серця та починати будувати плани на світле і мирне майбутнє. Українці обов'язково переможуть, адже наша сила у єдності.